Вітаю глядачі Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати. Тернопіль». Програма про дві різні точки зору на одну проблему. І сьогодні ми говоримо про переваги і ризики легалізації медичного канабісу. Пропоную ознайомитися із темою сюжету моєї колеги. В Україні триває громадське обговорення законопроєкту щодо легалізації медичного канабісу. 2 червня 2021 року у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 5596. Він передбачає легалізацію медичного канабісу. Депутати запропонували дозволити продаж цієї речовини, бо вона є складником ліків, які в Україні нелегальні. А лікарі вважають, що ці медпрепарати ефективні у лікуванні важкохворих. 13 липня 2021 року у Верховній Раді голосували за легалізацію медичного канабісу. Законопроєкту не ухвалили, оскільки за нього проголосували 184 народних депутати, а потрібно було щонайменше 226 голосів. Ми кажемо про медичний канабіс, який вкрай необхіден нашим дітям, які хворі на дуже багато онкологічних захворювань. Це потрібно нашим атошникам, які прийшли війну з Росією. Це потрібно дуже багатьом людям, ну, знаєте, дуже при приблизному перерахунку, це не менше 2-3 мільйонів громадян України. Ми 100% не дозволимо цим законом застосування чогось, що не для медичних цілі. Ми 100% кожен куст, який буде вирощуватися для медичних цілей, буде мати GPS-тракер, і національна поліція зможе відслідковувати шлях від виробника до хворого, як воно прийшло. Це ні в якому разі не буде відпускатись ніяк, крім електронного рецепту. Це буде подвійний контроль Міністерства внутрішніх справ і МОЗу. Проти легалізації канабісу виступила народна депутатка Юлія Тимошенко. Постанова уряду 2000 року, ще прем'єр-міністр був Віктор Андрійович Ющенко, тут перелік всіх препаратів, які можна використовувати, ну причому препаратів наркотичних і психотропних, які можна використовувати для лікування хворих, які в тому числі важко хворі, для медичних цілей. Канабіс, читай марихуану, от візьміть, будь ласка, додаток список 1, таблиця 2, повністю легалізована. Лікуйте людей, ліцензуйте, завозьте препарати. Для медичних цілей це легалізовано. Те, що поставили це питання, це зовсім про інше. Вони прекрасно знають, що для медичних цілей це повністю можна використовувати. Вони поставили це питання, тому що вже є план, і цей план вже не раз був озвучений. Легалізація наркоти – це акція, яка діється проти української нації, проти української держави. І тому треба було не на потішних опитуваннях це опитувати, а існує референдум для цього. Ольга Якубенко виховує доньку, у якої епілепсія. Жінка розповідає, що протиепілептичні ліки не допомагали дитині, тому погодилася на введення препаратів з канабісом. Це була порада лікарки. В мене теж жили в голові стереотипи, що канабіс – це для наркоманів. Я от чомусь його порівнювала з сібазоном, і коли ми кололи сібазон, вона була така, ну от просто взагалі. Вона була не з нами, не тут, а от просто як жива лялька, вона дихала і все. І в мене чомусь закрадалася думка, що так само буде і на канабісі, і я досить довго впиралася від цього, я не хотіла це пробувати. А потім все-таки прийшов момент, коли був досить серйозний напад, був дуже сильний напад затримкою дихання, я зрозуміла, що противосудомні не працюють, і треба прислухатися, треба щось робити. І тому ми спробували канабіс, і це, напевне, було найкраще рішення в моєму житті, яке я прийняла. Після відміни противосудомного в неї краще пішов розвиток, вона от почала дивитися в очі, вона почала видавати звуки. Ну, тобто, якщо порівняти її, яка вона була в січні місяці цього року і зараз, за період 11 місяців, ну, це зовсім друга дитина. Єдиний медзаклад на Тернопільщині, де роблять хіміотерапію онкохворим дітям – Тернопільська міська дитяча лікарня. Її директор Андрій Артемович розповідає, що наразі цим пацієнтам немає необхідності вводити ліки з вмістом канабісу. Якщо говорити за тих, хто до онкологічної групи пацієнтів належить, вони би мали отримувати стаціонарну паліативну допомогу. За цих умов не виникає ніяких питань, тому що весь арсенал препаратів, який є, він є в стаціонарі, тому це можна зробити. На сьогодні я не бачу поки що тої групи серед дитячого населення, які би могли споживати такий препарат. Андрій Артемович каже, що канабіс у лікувальних цілях потрібен, але важливо, щоб над продажем і розповсюдженням цієї речовини був особливий контроль. Звичайно, препарат потрібен для тих, хто потребує цього і хто не може іншим чином отримати компенсацію того захворювання, яке є.
Але треба розуміти, так як цей препарат є з тих, до якого звикають, потрібно суворий контроль за його розповсюдженням. Лікарі відповідально призначати, і все буде добре. Отож, про переваги і ризики сьогодні говоримо від легалізації медичного канабісу. Власне, про користь від легалізації сьогодні нам буде розповідати Денис Гузар, представник громадської організації «Українські студенти за свободу». Мої вітання. Про недоліки нам розкаже Олег Коган, адміністратор реабілітаційних центрів. Мої вітання, пане Олеже. Добре. Нагадаю вам обом і також нашим глядачам регламент наших дебатів. Вони складатимуться із 4 раундів. В першому кожен матиме по 2 хвилини на озвучення власної позиції. В другому по 2 питання ви один одному поставите. В третьому ми почуємо групу підтримки, думки звичайних тернополян. І в 4-му раунді підіб'ємо підсумки. Розпочинаємо із 1-го раунду. Пане Денисе, маєте можливість впродовж 2 хвилин зараз ознайомитись з вашою позицією. Пане Олеже, матимете хвилину, аби прокоментувати, можливо, якісь були моменти у тому, що сказав пан Денис. Отож, ваші 2 хвилини. В першу чергу хотілося б згадати, що в 2019 році Всесвітня організація здоров'я надіслала листа Організації Об'єднаних Націй, в якому сказала, що канабіс є безпечним повністю, і попросила і різні країни легалізувати або ж забрати хоча б списку небезпечних речовин ці ліки. В Україні є, як сказала Уляна Супрун, більше 2 мільйонів потребуючих, серед яких і діти, як ми вже почули. Також хотів би згадати те, що це все ж таки рослинний препарат, який досить таки непогано, як виявилось, допомагає людям з різними хворобами, наприклад, епілепсія, як ми сьогодні згадали. Це може бути також і Паркінсона, Альцгеймер, ПТСР у військових, які вернулися з, наприклад, зони бойових дій. Також це дуже хороший стимул для нашої економіки, виведення тіньового бізнесу наркотичного на законний рівень, тобто це додаткові податки для нашої країни. І також це допомога хворим людям, тому що в Конституції України прописано, що кожен громадянин має право на безпечне і ефективне лікування. Так, маєте ще час. Можете ще маю час? Так, ще Давайте поговоримо ще, можливо, про те, що це все-таки досить ефективні і безпечні ліки, наприклад, для дітей. Є такі фармарезистивні види епілепсії, при яких не допомагають звичайні ліки, або ж роблять навпаки гірше. В першу чергу вони не лікують, а допомагають як онкохворим, так і епілептикам. Наприклад, в онкохворих вони стимулюють апетит, тобто люди хочуть їсти, вона допомагає їм трошки розслабитися, епілептикам знімає приступи, і, наприклад, людям з Паркінсона вона допомагає також поїсти і відпочити, тому що в них перестають трястися кінцівки. Дякую. Пане Олеже, маєте можливість зараз прокоментувати всі оці плюси, які почули? Я почув плюсів дуже багато, але не думав для того, що якщо є якийсь стрес, то треба вжити канабіс для того, щоб тобі стало легше. Я не рахую, що це є нормально. Чому не рахую? Тому що я раніше наркозалежний був і, в принципі, плацдармом для вживання важких наркотиків у мене була конопля. Перший раз в житті я згодний з Юлією Тимошенко. Я ніколи з нею згодний не був, але перший раз в житті я з нею згодний. Питання ліків, окей, взагалі не питання. Я не проти ліків. Я згоден, що ліки потрібні, якщо вони лікують. Я проти того, про що говорила і вона. Про те, що це така площадка для легалізації канабісу в нас в країні. І якщо ви називали країну, в принципі, я вже буду озвучувати свою позицію, тому до того дійдемо відносно тих країн. Дякую. Можете прокоментувати. 30 секунд. В першу чергу ми говорили все ж таки про ліки, які будуть видаватися по червоній карточці, що називається форма F3. Також є досвід 60 країн по всьому світу, в тому числі, наприклад, сьогодні нам Польщі, в якій легалізований медичний канабіс. Також є дослідження, в яких говориться про те, що в країнах, де, наприклад, легалізований, якщо ми вже затронули рекреаційний канабіс, рівень вживання канабісу, наприклад, серед підлітків, він знижується, тому що це не стає чимось таким яблуком забороненим, як то кажуть дамовим, і вони до цього починають легше ставитись. Тому в першу чергу я хотів би говорити про ліки, не про рекреаційний, а про те, щоб видаватися чітко по направленню лікаря з вказаним дозуванням на вказану якусь певну проблему. Дякую. Пане Олеже, маєте свої 2 хвилини, аби пояснити позицію. Пояснюю позицію. По-перше, я рахую, це моя особиста думка, що наша країна не готова до таких моментів. Чому не готова? Тому що наша система корумпована. Від лікаря до поліцейського, на жаль, так є. Ви дуже добре говорите, звучить про рецепти. Я був наркоманом, і я мав рецепти, які мені потрібні були. Я їх купував. Це не є якоюсь проблемою.
Якщо ми говоримо в 19-му році, ви кажете, там ООН сказало підтримати, дуже пафосно, дуже класно воно звучить, що це не є проблема, легалізація, це все круто. Окей, наприклад, беремо там 15 країн, я вивів, які на першому місці по смертності серед наркоманії. США, Австрія, Уругвай, Канада, Норвегія – це країни, де легалізований канабіс. Чомусь в них смертність зараз на даному етапі саме вища серед наркоманів. Наркоманів, саме більша смертність наркоманів. Питання, наша Україна на 65-му місці на даний момент. Саме перше місце, де я знайшов серед країн, яких не легалізований канабіс, це 34-те місце. Питання в тому, чи є щось спільне? Ну, я думаю, щось спільне є, напевно, раз такі речі відбуваються. Це, що це говориться? Сьогодні ми говоримо про це як про ліки, це дуже круто. Проти ліків, я ще раз кажу, я не маю нічого проти. Я проти того, що площадка, яка готується далі. В Канаді, наприклад, мого знайомого мама живе, вона каже, в неї сусіди посадили коноплю, і вона там в них росте, взагалі ніяких проблем нема. І я думаю, що це буде другий крок, який буде в нас. Ну, така моя думка. Дякую. Пане Денисе, чи можете прокоментувати також впродовж хвилини часу? Так, було б дуже добре. Хотілося б все-таки звернути увагу на дослідження, якісь певні факти, які нам говорять про те, що в країнах, де легалізували медичний канабіс, трошки зменшується кількість наркоманів в першу чергу. Але навіть якщо ми звернемося до того, що ви сказали, про корумповану систему, мені здається, це не питання закону про медканабіс, а це питання судової реформи, так само, як і реформи правоохоронних органів. Тому що тут питання не в самому медканабісі, а в тому, що люди не дотримують це закону. І чи повинно це нам перешкоджати тому, щоб допомогти, наприклад, дітям, як казала жіночка на початку, на вступі, яка ліки, які допомагають їй дитині, які допомагають їй легше переживати її хворобу. І чи це повинно ставати таким, такою перешкодою дуже серйозною для цього? Дякую. Пане Олеже, 30 секунд маєте, якщо хочете відповісти. Я ще раз хочу наголосити, в мене немає ніяких радикальних речей на рахунок ліків. На рахунок ліків нема. Але в мене дуже радикальне відношення до того, що за цим якби слідує. І я думаю, що це дійсно така площадка. Якщо ми говоримо про те, хто буде вирощувати канабіс, то ліцензію буде давати поліція. В принципі, те, що вони завжди хотіли там контролювати наркотик, от тепер в них є можливість це зробити легально. Хто це буде робити? Дуже велике питання. Для яких цілей? Теж велике питання. Там чоловік говорив, депутат якийсь, що будуть всім рослинам давати GPS-трекер. Я думаю, що ви і я розуміємо, що це брехня. Я так розумію, ліки він мав на увазі. Ну, ні, він говорив, про кожна рослина буде мати GPS-трекер. Угу. Якщо його переслухати, ну, це брехня. Я в це не вірю ніяк, і ніколи воно не буде, що кожна рослина буде мати GPS-трекер. Дякую. Почули ми вашу позицію. Пропоную зробити перші такі підсумки. Від пана Дениса ми почули, що в першу чергу легалізація медичного канабісу – це ліки для хворих, яким необхідні вони. Це в першу чергу ліки для хвороби Паркінсона, для прикладу, чи посттравматичні синдроми, чи для онкохворих. Також це додатковий стимул економіки і виведення з тіні бізнесу. Водночас є ризики, що це стане таким плацдармом для легалізації наркотиків як таких. Це ми почули від пана Олега. Пропоную переходити до другого раунду і там вже розібратися детальніше в проблемі. В цьому раунді ми традиційно чуємо питання від наших учасників один одному. По два питання маєте можливість поставити. Звичайно, матимете по дві хвилини на відповідь. Пропоную розпочати цей раунд із пана Олега. Ваше питання вашому опоненту. І пане Денисе, матимете дві хвилини. Ви говорили, що МОЗ затвердила на рахунок канабісу там, в 19-му році. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, хто затвердив метадонову програму? Заміна терапії для наркоманів. І який результат вона несе цим хворим? Якщо ви знаєте, якщо ні, я відповім. Я не знаю, мені здається все ж таки, що от якраз таки Всесвітня організація охорони здоров'я його і затвердила. Про питання от якраз таки заміни терапії дуже воно цікаве, адже в нас дозволені медичні опіати, але не дозволений медичний канабіс. І ще хотів би звернутися на хвилиночку назад. Ви говорили про те, що поліція буде видавати ліцензії. Насправді, якщо ви вникнете в закон, це не так працює, адже якщо це ліки, є Держлікслужба, яка повинна якраз таки видавати ліцензію, а поліція повинна наглядати за дотриманням всіх вимог. Так само, як у нас є промислові коноплі, так само під цей, скажімо, цю процедуру можна і підтягнути вирощування медичного канабісу. Угу.
Дякую. Ви задоволені відповіді, чи можете ще щось уточнити? Я трошки добавлю. Ну, читаючи законопроект відносно видавати, не видавати ліцензії на вирощування, господарювання буде видавати поліція. Ну, так принаймні писало, можливо, у мене якийсь не такий законопроект. На рахунок, що ви говорите, да, це дуже дивно, що у нас є метадонова програма, але нема канабіса лікувального. Це дуже круто, але питання в тому, от в нас є ця метадонова програма в Тернополі. Жодна людина вилічена там не була. Десятки, які десятки, сотні наркоманів там померли, прямо там. Питання, якщо воно не працює, навіщо воно потрібно? Я не говорю, опять же, якщо ми говоримо про канабіс, давати дітям, які там онкохворі, чи старші, чи ну, любого віку люди, які там онкохворі, воно там полегшує, пом'якше дає, стимулює для того, щоб поїсти їм. Я взагалі про це не говорю. Я говорю про те, що, на жаль, якось так спрямовано, що ну, не борються ні МОЗ, ні наша держава не борються за те, щоб допомогти людям. Чомусь воно йде по-другому. І тому я переживаю все, що є такі небезпеки, що це будуть зловживати так само і тим канабісом. Дякую. Чи можете ви щось відповісти? Насправді багато нічого не додати. Ви говорите досить такі правильні речі. Просто в питання медканабісу, якраз таки, як ми правильно звернули увагу, потрібно розділяти якраз таки ліки і сам медканабіс. Адже метадонова програма – це ну, досить, скажімо так, неприємна штука в історії, але вона є. Тоді чому, якщо в нас існує така от прогнивша програма, і ніби як, я не сказав би, що є дуже велике зловживання там продажем того самого метадону лікувально, 100% вони є, але це вже питання окремих людей, які його продають. Тому в чому проблема легалізувати саме медканабіс, який набагато, який взагалі не шкідливий вважається, в порівнянні з опіатами, який не викликає залежності і який допомагає там з невеликими несерйозними проблемами? Це ваше вже питання, так я розумію? Ні, це більш таке уточнення. Добре, тоді можете поставити питання. Насправді питання досить важко буде задати, адже тема така досить цікава. Взагалі хотілося б почути вашу думку, чи можливі якісь ваші альтернативні думки на рахунку от легалізації медканабісу? Може, у вас є якісь пропозиції, як це можна було краще би зробити? Це питання в тому, якраз про що ви говорили. Питання в правоохоронних органах нашій владі. Якби вони вирівняли ці ланки, тобто ми знали. Лікарі не будуть продавати рецепти, не будуть давати їх наліво, направо. Ну, тоді питань нема, ми можемо про щось говорити. Це раз. Два. Ми можемо говорити про все, що не хоче, але я розумію, що якщо вони просовують цей закон, ну, на жаль, так складається моя думка, це вони роблять точно не для того, щоб допомагати людям. Хтось хоче ну, заробити собі пару рублів. І, на жаль, з людьми не рахуються. Я переживаю, я ж говорю, найбільше, чого я боюсь, що одного дня я проснусь, і наша країна буде тою країною, де канабіс – це не є наркотик. Це нормально, окей, ти його можеш трохи курити, ти можеш там небагато, просто не можеш його продавати. І якщо це станеться, то з рейтингу, там, де наша країна на 65-му місці по смертності серед наркоманів, то я думаю, що вона теж піде в ту десятку перших. Це буде дуже швидко. Тому я за це переживаю. Якби якісь практичні речі, ми можемо про це говорити, розсуждати. Але я думаю, ну, я особисто не та людина, яка б міг би змінити, тому що в мене немає рычагів влади. Як це зробити? Да, це можливо. Просто треба трохи поміняти судову систему, правоохоронну систему. Але, на жаль, у мене нема цих рычагів. Угу. Дякую. Пане Денисе, можете впродовж 30 секунд прокоментувати, уточнити? Насправді коментувати тут більше немає чого, тобто досить вичерпна розмова у нас виходить. Єдине питання, чи ви вважаєте, що дуже велика буде проблема в тому, що люди будуть купляти за фейковими, скажімо так, рецептами ці ліки, адже вони не призводять до якихось соціальних проблем, вони не призводять ні до чого такого страшного, і по суті канабіс можна купити легко в інтернеті зараз, або, я думаю, на вулицях, що в принципі не є проблемою. Чи це стане якоюсь великою перешкодою в Україні, коли можна допіти там якось домовитися саме з тим самим метадоном? Тому що я не бачу якоїсь проблеми зараз з метадоном. Угу. Можна? Так, звичайно. Взагалі в нас нема проблем ні з яким наркотиком. Але знаєте, що воно відрізняє? Один момент, коли людина знає, що це наркотик, і в неї в голові стоїть тут, що це наркотик. А в другий момент, коли людина знає, що це ліки. І в принципі нічого важкого немає, так говорити. Немає ніяких проблем. І це, наприклад, в багатьох людей є червоний такий кордон, червона полоса, через яку вони не переходять. Але ми хочемо їх цю полосу забрати і сказати, да, там є червона полоса, но канабіс – це вже не полоса. Це нормальний препарат, який легенький, проблем ніяких з ним нема. Нема нічого страшного, якщо ти попробуєш. І це не означає, що він має це навіть в аптеці купити. Та він може купити через телеграм-канал.
але в нього в голові вже зовсім друге бачення відносно цієї проблеми. Тобто ви вважаєте, що більше психологічна сторона цього питання? Звичайно, тому що є люди, які ставлять собі червоні полоси, через які вони не переступають. Хтось сказав, я не буду пробувати алкоголь, хтось сказав, я не буду пробувати наркотики. Але сьогодні цей наркотик є наркотиком, завтра йому говорять, та це вже не наркотик, це лікувальна травичка. Нічого важкого немає, легесеньке, воно взагалі для апетиту, може та апетиту нема. Ти ж собі можеш купити і курнути. Лікуйся. Дякую, чи почули відповідь на своє питання? Пане Олеже, маєте можливість поставити ваше друге питання опоненту? Якщо чесно, таке, щоб питання ставити, я б хотів вас перевернути трохи в свою сторону і в свою площину. Виїжджаючи сьогодні з реабілітаційного центру, де я був на служінні, на зміні, у нас там 17 людей на даний момент, і більшість з них наркозалежні в минулому. Я запитав хлопців, що ви починали? Всі як один сказали, трава. Це так було в кожного. Що таке трава? Канабіс. Канабіс. Це той самий канабіс, просто не так він звучить. У мене таке питання. Стоячи на своїй позиції, ви готові в майбутньому на свій рахунок прийняти ризики, які прийдуть в наше суспільство? Ви готові от за це відповідати і сказати, я був у істоків, де це все починалося? Ви готові на себе взяти якусь відповідальність, відстоюючи позицію, що це круто? Хотів би дати відповідь. Значить, по-перше, я готовий давати таку стверджувальну думку на те, що я готовий до наслідків, адже я хотів би все ж таки розрізнити медичний канабіс і рекреаційний канабіс. Адже якщо ми поглянемо на досліди і на дію препарату, є дві активних важливих речовини – це ТГК і СБД, так зване. ТГК – це психоактивна речовина, яка в нас міститься якраз таки в рекреаційному канабісі, які якраз таки курять, як ви кажете, наркомани. А КБД – це лікувальна речовина, яка не містить психоактивного ефекту ніякого. І якщо звернутися до, наприклад, сусідньої Польщі, вона зараз продається спокійно в автоматах, прямо на вулиці, любий може підійти і її купити, адже вона не викликає ніяких психоактивних відчуттів, скажімо так. Вона не викликає так само збільшення толерантності до препарату. І мені здається, що ваш тейк про збільшення смертності серед наркоманів, мені хотілося все-таки звернутися до якоїсь статистики, було б цікаво послухати, адже мені здається, що це не прикріплена думка, тому що є багато європейських країн, де це було легалізовано, і я би не вважав, що це призводить якраз до збільшення смертності. Наприклад, якщо взяти, чесно не пам'ятаю, якась американська країна, там було дослідження того, що після легалізації канабісу, в загальній легалізації, смертність серед важких наркоманів, тобто це якраз таки тих, хто вживають опіоїди, зменшилась, адже вони почали переходити з більш важких наркотиків на легші. Тобто інша статистика вийшла трохи. Чи можете зараз уточнити, чи немає? Звісно, можу. У мене якраз відкрита сторінка відносно статистики. Це в інтернеті, я ж говорю, я не володію якимось такими, просто їхні досліди. США. 300 чоловік на мільйон смертність. Далі. Австрія. 121,7 на мільйон. Уругвай. Зараз Уругвай платив. 119,9. Канада. 100. Норвегія. Зараз перейду, де Норвегія. Норвегія. 84,6. Прийдемо до України, наприклад. Так, Україна 65 місце, 5,1. Хоча це, я думаю, що трошки не точні статистичні дані. Я думаю, що у нас трошки більше вмирає. Але, 65. Білорусія, яке у нас місце? 42, здається. 42, Білорусь 14,5. І ще країни я можу назвати, тому що я собі виписував, де не дозволений свій. Зараз мені треба трошки вийти сюди. Тобто, про що говорять ці цифри? Так коротко, щоб наші глядачі зараз... Коротко, про що говорять ці цифри. Країни, де не дозволене вживання канабісу, тобто і в медичних цілях, його там не прийняли. Максимальне, що я знайшов, саме ближче місце до антирейтингу, тобто якщо у нас перше місце – це антирейтинг саме гірше, то країни, в яких не дозволено вживання канабісу, в медичних цілях будь-яких, 34 місце саме швидше, що я знайшов. А там, де дозволено, перше, друге, третє, п'яте, от ці всі місця зайняті. Можете відкрити статистику по наркоманії, воно зразу вибиває в інтернеті, в вільному доступі. Дякую. Можете прокоментувати зараз, почули цю інформацію? Так, хотілося б мені в першу чергу почути, цифрами зрозуміли, це досить така цікава інформація, я обов'язково про неї дізнаюся, але мені хотілося все ж таки дізнатися, чи є якась кореляція між тим,
до дозволення, скажімо так, медканабісу або взагалі канабісу, до легалізації і після легалізації. Наскільки змінилися ці цифри? Тому що ми можемо говорити, що так, окей, в країні, де він легалізований, дуже висока смертність. Але чи вона змінилася в більшу сторону після легалізації, чи вона впала? От мені було б цікаво на це подивитися. Хоча статистика досить цікава. Якщо чесно, до цього не дивився. Я дивився тільки на даний момент, що відбувається. Дякую. Я пропоную перейти до третього раунду. В цьому раунді ми слухаємо позиції групи підтримки наших учасників дебатів. Пропоную почути зараз в першу чергу думку людини, яка за легалізацію. Це Мар'ян Балтарович, завідувач поліклінічним відділенням обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань. І його питання до пана Олега. В більшості використовується медичний канабіс в онкології, при розсіяному склерозі, також використовується при різних психічних розладах, ну, медичні препарати з канабісу. От, тому його використання було дуже добре і для наших пацієнтів. В багатьох країнах Європейського Союзу, це там Німеччина, Австрія, Чехія, Польща, якщо не помиляюся, є легалізація медичного канабісу, дає досить хороші результати. Зокрема, і в Канаді також він легалізований, в Сполучених Штатах, в багатьох штатах. Якщо ввести медичний канабіс в обіг, потрібно створити чітку законодавчу базу, розробити механізми для того, щоб не було в певних людей якихось мотивів зловживати. Медичний канабіс, щоб всі розуміли, це є канабіс, його сполуки з різним вмістом канабіноїдів, основні з яких нас цікавлять, це тетрагідроканабінол і канабідіол. От, тетрагідроканабінол, я буду говорити ТГК, це наркотична речовина, яка впливає на психічну сферу людини. Канабідіол – це не наркотична речовина, і вона не впливає на психічний стан людини. І от в залежності від вмісту ТГК і КБД відрізняється медичний канабіс від звичайного рекреаційного канабісу, чи тим більше від технічного канабісу. У мене питання до гостя з студії. Скажіть, будь ласка, як би ви могли пояснити, скажімо, пацієнтам, які потребують медичного канабісу, чи батькам пацієнтів, які потребують медичного канабісу, що їм робити, коли потрібен медичний канабіс, у нас він не легалізований, але як можна от зменшити, скажімо, там якусь симптоматику больову для цих пацієнтів? Що би ви їм відповіли в даному випадку? А також маєте 2 хвилини на відповідь. Та я відповів би, напевно, так, як відповідав. Я ще раз наголошу. Я не проти ліків. Ще раз, я не проти ліків. Я за. Я просто висловлюю свої занепокоєння, що може за цим іти. Взагалі, дійсно, я сьогодні навіть спілкувався зі своїм товаришем, у нього бабка була онкохвора, і їй давали там якось масло коноплі, чи витяжка з масла коноплі, воно їй полегшувало, вона могла їсти, я не проти ліків. Ще раз, я не проти ліків. Я просто, питання номер один, це якось треба підготувати нашу систему, щоб вона була готова до цього. Це сама більша проблема, сама прогалина така, там де законодавчі оці моменти. Це раз. І два, щоб воно не йшло далі. Якби були якісь запевнення, все, ми далі не йдемо, ми не рухаємось далі, ми рахуємо, що канабіс – це наркотик, але ми маємо його тільки для лікування. Все, далі в нас площадок не буде. От вийшли депутати, проголосували, сказали, більше ми нікуди не рухаємось, тільки для лікування. Окей, ще раз говорю, переживаю за те, щоб це не була площадка для легалізації канабіса взагалі по Україні в вільному доступі і виходу канабіса з розряду як наркотик. І все. Дякую. Сторону пана Олега Когана, сторону проти, підтримав тернополянин Сергій Якубишин. Пропоную послухати зараз його позицію і питання до Дениса Гузар. Категорично не варто, це моя позиція як громадянина України, як і християнина, що не варто. От, тим паче, що я знайомий з цією проблемою, я також був молодий, я також знаю, що це таке. І я вважаю, що неможливо контролювати наркотик. Все-таки почнемо з того, що це хоч і легкий, але наркотик.
Ну, я був за кордоном, я бачив, ну, хешбари Голландії, приклади країн, якби, ну, це схоже на притони і так далі, це легкий наркотик. А там, де легкий наркотик, часом прийде важкий наркотик. Принцип наркотика – це дія така, що його завжди мало, хочеться більше, це внаслідок різних змін мозку. Так само марихуана приводить до змін мозку незворотніх, якби, в людини. Людина – це неадекватно. Знаючи, в принципі, досвід в нас в Україні метадонової програми, що держава хотіла зробити, щоб це не було, вона хотіла контролювати обіг, вона хотіла цих залежних людей перевести на більш чисті якісь медичні препарати, щоб, от, і, в принципі, завдання було таке, щоб вони з часом звільнилися. А як показує досвід нас метадонної програми, це призвело, ну, я не знаю, це і до торговлі тим самим метадоном, тобто залежні люди, вони можуть його брати, хоч і по рецептах, воно контролюється держава, скільки може, але проконтролювати вона це не здатна до кінця. Тобто люди можуть просто сказати, що я залежний, прийти і отримати легально наркотик. Відповідно, я думаю, що така сама ситуація в Україні і буде з марихуаною. У мене є питання до гостя студії. Таке питання, якщо от в країні, де ми до сих пір не можемо побороти корупцію, от, чи зможемо ми контрольовано контролювати обіг марихуани чи наркотичну легалізацію? Ну і ще одне питання можу задати, чи є гарантії, що легкий наркотик не перейде вживання важкого наркотику? Таке питання, і маєте 2 хвилини, аби відповісти. Значить, на рахунок взагалі цієї теми хотілося б сказати про те, що, як бачимо, в більшості людей немає різниці між медичним канабісом і канабісом, адже вони вважають, що то травичка, що то травичка. І все ж таки потрібно відрізняти те, що медканабіс, чи ще канабіс, як сказав чоловік тільки що, він закликає до того, ну, збільшує толерантність, і людині постійно потрібно більше. Якщо ми говоримо про медканабіс, він не має такої властивості, як і не має властивості викликати залежність. Тому я вважаю, що все ж таки питання, наприклад, тієї саморегуляції, воно не наскільки там і сильно важливе, адже, по-перше, канабіс можна купити і так, але це неконтрольований продаж. По-друге, ми все ж таки говоримо за медичний канабіс, який взагалі не має нічого спільного з рекреаційним. Тобто людина не отримує ніякого кайфу, людина не отримує ніяких там розслаблень або ще чогось. Це просто допомагає їм як ліки розслабитися, там, поїсти трошечки краще, зменшити трясіння там рук або ще чогось і так далі. Я так розумію, що суть не так в самих ліках, як в тому, як це в Україні може бути реалізовано, саме тими компаніями, які почнуть, можливо, навіть плантаціями так вирощувати. Так, в першу чергу, взагалі, проблема в баченні людей, адже, як я сказав, вони не розрізняють оцієї от, межі, де медичний канабіс, а де не медичний. І коли всі говорять про медичний канабіс, більше людей чомусь згадує відразу рекреаційний, тобто той, що наркотичний, ми вважаємо. І хоча, якщо звернутися до таблиці такої, як шкідливості речовин, здається, вона називається, то, наприклад, алкоголь, якщо не помиляюсь, знаходиться на 4-му місці по шкоді, нікотин на 6-му місці, канабіс на 9-му. Тому в чому проблема? Якщо ми продаємо небезпечний алкоголь, якщо у нас є замінна програма з метадоном, яка так працює не дуже то добре, але він набагато шкідливіший, він викликає залежність, він руйнує життя людям. І в нас є канабіс, який так, можливо, люди будуть купляти не за рецептом, але чи в цьому є взагалі якась велика проблема? Адже його можна і так купити на вулицях, але це не контрольовано, це не дає нам грошей в наш бюджет, і це, в принципі, не допомагає людям, які потребують якраз таки медичного канабісу. Адже звичайний, скажімо так, вживач немедичного канабісу, він може його купити в будь-який момент. А людина, яка потребує його для лікування, то, щоб полегшити свої болі, вона повинна обходити закон і наражати себе на небезпеку кримінального провадження. Дякую. В нас ще є опитування жителів краю про те, що вони думають про легалізацію медичного канабісу. Я пропоную послухати спершу думку тих, які бачать більше недоліків в цьому. І, пане Денисе, знову ж таки, матимете можливість прокоментувати думку людей. Я проти. Ще тільки нам наркотиків, до того всього. Тут є і війна, тут вже є коронавірус, ще тільки... Наркотик, він і є наркотик. Його ж і зараз неможливо контролювати. Хто його зараз контролює? Його зараз продають як, але зараз його принаймні, як сказати, не продають відкрито. А як почнуть продавати його відкрито, відповідно, почнеться що? Почнеться пропаганда, почнеться реклама, правильно? Відповідно, наркоманів стане ще більше. От в чому основна проблема. Я думаю, що це погана ідея, тому що можуть призвести до того, до поганих наслідків, що люди почнуть хворіти від того і будуть залежними.
Отак, жителі наразі не вірять в те, що вдасться без якихось ризиків і наслідків легалізувати медичний канабіс. Єдине, нагадаю, що опитування є нерепрезентативне, тобто воно не відображає думки більшості жителів області. 2 хвилини маєте, аби відповісти, прокоментувати те, що сказали. Як я вже сказав неодноразово, ми бачимо дуже велику проблему необізнаності людей, якраз таки в питанні медичних, немедичних канабісів і взагалі підход до цього закону. Тому що, як ми зрозуміли вже по нашій розмові, медичний канабіс передбачає те, що він буде продаватися по рецепту, тобто не відкрито, без всяких реклам, так само, як, наприклад, дають зараз той самий метадон. Взагалі, якщо чесно, я являюсь більше противником легалізації загальної рекреаційного канабісу, але я би виступав за декриміналізацію. Адже я думаю, ви мене підтримуєте, що наркомани в першу чергу це хворі люди, і саджати їх за їхні хвороби, це досить-таки неправильно. Тому, мені здається, правильно була б шлях до роботи над суспільною думкою над медканабісом, щоб люди починали розуміти різницю, починали розуміти те, що медичний канабіс не викликає залежності, так, в принципі, як рекреаційний канабіс викликає тільки психологічну залежність, як ті самі, наприклад, сигарети. І якщо у нас, якби в людей не викликає проблема алкоголізм, в людей не викликає проблема залежності від нікотину, то чому тоді люди скаржаться на ліки, які повинні виписуватися якби лікарем? Дякую. Тепер пропоную послухати думку тих, які за легалізацію медичного канабісу. І, звичайно, пане Олеже, слухайте, будете коментувати все те, що наговорили тернополяни. Я думаю, що добре. Всяке зло, воно в житті є різноманітне, але страждання людей то є, так би мовити, вищий інтерес держави. І я би вважав, що це потрібно. Ну, звісно, при певних устрогах і при певних заходах. Добре, але якщо вони все-таки це легалізують, то треба, щоб по рецептам і так строго. Бо це боязнь, що вони справді почнуть більше купляти і палуватись наркотиками, це все-таки є цього страх. Але в деяких людей є дуже великі болі, наскільки я знаю. І краще, щоб тільки доктор виписував, і тільки в крайньому випадку. І, ну, і щоб не було ніякої, не підкупляли, а щоб справді тільки було це. І тоді можна легалізувати. Ризики завжди існують, але, ну, не знаю. Я думаю, що можна контролювати. Ну, десь в світі контролюють якимось чином. 2 хвилини маєте. Ну, десь контролюють, напевно. Ну, не в нас. Добре, я так 2 хвилини відносно того, що говорили, і відносно, що хотів попередньо, що говорив Денис, також дати маленький коментарі. Залежність від канабісу, ну, такого ви кажете, ну, і від цього, що я курив, теж в мене не було залежності. Я був залежний від сигарет більше, ніж від канабісу, хоча я курив його там з 12 чи 13 років, і, ну, дуже великий відрізок свого життя, там 15 чи скільки років вже, точно не пам'ятаю. Ви назвали, що алкоголь на 4-му місці, нікотин на 6-му і канабіс на 9-му, да? Плюс-мінус? Плюс-мінус. Плюс-мінус, окей. Будучи на центрі, знаєте, яка в нас є проблема? Спілкуючись з хлопцями, переважно люди, які йдуть і не міняють життя, вони кажуть, а я ще не такий поганий, як він. От він опустився вже, а я не опустився. То якщо ми говоримо по цій статистиці, це що означає? Якщо він на даному етапі, я не знаю, звідки ця статистика, нехай буде, він стоїть на 9-му і він не такий поганий, це що означає, що якщо воно не таке погане, як це, то ми маємо його теж дозволити, бо в нас є гірші речі? Я думаю, ні. Для чого нам додавати ще чогось поганого? Ну, в принципі, і не повинно бути. Відносно того, що говорять люди, вони, в принципі, всі надіються на нашу систему. Це то, що про що я говорив, але це, ну, чорна діра. Там, ну, нема просвіта там. Там просто чорна діра. Всі хочуть, щоб було по рецептам, щоб було строго, щоб був контроль. Я теж цього бажаю. Ну, нема. От просто не існує. Я людина, яка був в цій системі з другої сторони. Людина, яка була залежна. Я говорю, не існує. Не існує того, чого не можна купити. Не існує. І завжди на цьому заробляють. Тому от така моя, скажімо, відповідь. Дякую. В нас ще є питання від редакторської групи. Спершу, пане Денисе, вам. Кабмін в квітні постановою дозволив використання 2 нових лікарських препаратів на основі канабіноїдів. Відтепер в формі лікарських засобів дозволено використовувати, окрім дронабінолу, ще набілон, що, в принципі, є синтетичними канабіноїдами, і також набіксімолс, а це вже природний канабіноїд. І, власне,
Для чого тоді нам легалізація канабісу як такого, якщо, в принципі, постановою Кабміну ці препарати можна використовувати? Значить, в першу чергу проблема в тому, що це ліки, які не виготовляються в Україні і які є досить таки дорогими. Я не точно пам'ятаю вартості, але для прикладу є такий засіб, як сативак, сидить, він називається, і річний курс для хворого складає приблизно 36 тисяч доларів на рік, що досить таки дорого, тому що це, як ви сказали, один із них – це штучний канабідіол, він досить дорогий виробництво, крім того, він імпортується сюди. Нормальний закон про медканабіс дозволить, по-перше, українським фармацевтичним компаніям виготовляти більш природні ліки, і в тому числі природній канабіс, який також може бути медичним, і це дуже сильно знизить вартість і доступність таких ліків. Тому все ж таки було б набагато правильніше їх легалізувати в загальному, тобто медичний канабіс. Крім того, це дозволить нашим вченим, які зараз не мають можливості досліджувати медичний канабіс, але мають можливість досліджувати опіати, також займатися дослідженнями, якось розвиватися в цьому напрямку і, можливо, відкривати якісь навіть цікаві якісь факти або там властивості. Дякую. Пане Олеже, яка тоді може бути альтернатива комплексному цьому рішенню, рішенню парламенту і легалізації, оскільки чуємо, що йде мова і про те, що має бути якесь здешевлення, тобто що не повинні вони коштувати ці ліки так дорого? Дивіться, ще раз, моя думка. Звичайно, ліки повинні бути. Я ще раз наголошую, ліки повинні бути, я за ліки. Тут питання не в тому, ми говоримо за те, які наслідки можуть бути. І от нам треба якось поставити бар'єри, забори, щоб цих наслідків не було. От, власне, якраз я хочу підвести до того, до ваших думок стосовно того, які мають бути бар'єри, як це має бути, в першу чергу, про які межі має йтися, з чого починати. Тобто має бути точне розуміння того, хто і як має видавати ліцензії, чи якісь конкретні обмеження до того, які це будуть фармкомпанії? Я думаю, перш за все, те, що ми говоримо в думці людей, ми навіть слухаємо простих людей, що говорять. Перш за все, це має лишитись наркотик. Однозначно. Просто ця формулювання, що це наркотик. І не треба говорити легкий, нелегкий. Це є наркотик. Раз. Два. Звісно, це має бути контроль. І, напевно, це має робити набагато більше органів, ніж робить зараз. Тому що зараз не проблема купити наркотики. Це так само, що говорив слухач про метадонову програму, що самі залежні продають. Так воно і є. Вони беруть рецепти і продають. Має бути контроль, має бути, я взагалі за ожорсточення відповідальності, кримінальної відповідальності за наркотики. Ми, в принципі, про це і акцію робили в цьому році. Отут у вас дуже протилежні думки, бо ми почули від пана Дениса про те, що він за декриміналізацію. Це він, а я ні. Напевно, тому, що я маю справу з залежними людьми. Напевно, тому, що я їжджу, їм допомагаю, і такі, як я, їздять. Напевно, тому, що два тижні назад я був на похоронах дівчини 31 рік, яка померла. І померла, починала так само, як всі. Напевно, тому я дуже проти, радикально проти. І мене не цікавить думка влади, мене не цікавить збагачення якихось кишень, це підніме наші бюджети. Воно мене не цікавить. Мене цікавлять людські життя, які кожен день, це страшна така війна, щоб просто це словами не передати. І якби відкрити карти, реально, коронавірус – це простуда, порівняно з тим, що відбувається. Тому я радикально проти. Проти, щоб наркотик, канабіс переводити в розряд, та ні. Все-таки хочеться почути якийсь компромісний варіант, як і подумати про тих 2 мільйони українців, яким потрібні ці ліки, і щоб вони були ці ліки. І водночас подумати про тих людей, а якось захистити їх від того, щоб не з'явився в нас легальний наркотик. Ми говоримо про мої мрії, наприклад, мої мрії, які я б зробив, це було б дуже легко. Наприклад, смертну кару вести. Цього ніхто не введе, тому що це вигідно. Це жорстоко дуже. Жорстоко дуже, так. Жорстоко вести смертну кару людині, яка розповсюджує наркотики, але не жорстоко похоронити 100 людей, які від цих наркотиків мруть. Я згоден. Але є ж вибір. Людина може цього не робити. Але це гроші. Дякую. Пане Денисе, ще від вас хочу почути компромісні варіанти про те, як можна подбати і про тих людей, про ту і ту категорію, які це мають бути обмеження. Насправді, обмеження це насправді існують, просто потрібно дотриматися того, щоб їх виконували. Це, в першу чергу, особиста відповідальність лікарів, які видають ці рецепти, це відповідальність Держлікслужби, яка займається наглядом за цим, і це відповідальність правоохоронних органів, які повинні цим займатися. На думку про
кримінальне там переслідування і так далі, я вважаю абсолютно неправильною, тому що давайте звернемось до алкоголю. Скільки людей помирає від алкоголю, скільки людей помирає від злочинів, вчинених під алкоголем, і це в першу чергу відповідальність тої людини, яка вживає ці речовини, і це відповідальність за її здоров'я. Так, добре думати про життя людей, але в першу чергу давайте думати про те, що людина сама робить свій вибір, і ми не повинні чіпати її думку. Якщо вона хоче померти від цієї речовини, то будь ласка, її ніхто не заставляє, їй завжди раді допомогти. Я думаю, такі центри, як ваші, завжди готові протягнути руку допомоги і якось підтримати людину в цьому випадку, але більшість таких наркоманів, вони не мають бажання боротися з цією проблемою, їм і так добре. Тому давайте це лишимо на відповідальності кожної особистої особи, лікаря, який продав рецепт, правоохоронця, який закрив очі на продаж цього рецепту, і Держлікслужби, яка не подивилась за тим, щоб ці всі от процедури дотримувалися правильно. Я вам дякую. Ми мусимо вже завершувати третій раунд, переходити до підсумків, до четвертого раунду. В цій частині дебатів ви маєте можливість ще сказати те, що не встигли під час розмови, і, власне, сказати, які сильні аргументи ви сьогодні почули від опонента, і як, можливо, змінилася в ту чи іншу сторону ваша думка. По 3 хвилини маєте, пане Денисе, ваші 3 хвилини можете використати. Аргументи я почув від мого опонента досить цікаві, місцями, з якими я повністю не згоден, місцями, з якими я повністю згоден. Значить, в першу чергу хотілося б згадати якраз таки цю таблицю шкідливості речовин для здоров'я, про яку ми згадували. Там канабіс знаходиться на 9-му місці. Є загальна, і от чесно не пам'ятаю, якщо моєму опоненту цікаво, я можу потім порадити. Є статистика, таке величезне дослідження про шкідливість речовин в загальному. Тобто це як і соціальні фактори, так і фактори здоров'я, в яких самим перше місце займає алкоголь. Тому що найбільша кількість злочинів скорюється під алкоголем, найбільша кількість смертностей від інтоксикації алкоголем і так далі. Канабіс в тому рейтингу знаходиться десь ближче до кінця, адже ми, я думаю, ніколи не чули про людей, які накурилися і пішли грабувати магазин. Їм це буде не цікаво. І все ж таки хотілося б сказати про те, що кожній людині, яка це дивиться, якщо вам цікава ця тема, якщо ви проти, якщо ви за, будь ласка, вникніть трошки більше в це питання, розберіться в тому, що таке медичний канабіс, що таке рекреаційний канабіс, і ви відразу поміняєте свою думку, якщо ви, наприклад, були проти. Адже є дуже велика різниця, і я хотів би все ж таки оперувати фактами, дослідженнями і статистиками. Якщо ми говоримо про небезпеку, окей, давайте заборонимо алкоголь, він також небезпечний, давайте забираємо метадонову програму, забираємо всі опіати з лікування, адже вони також небезпечні. Але ну давайте думати логічно, якщо в нас це дозволено, і ми не бачимо великої проблеми з метадоновими наркоманами на вулицях, то чи буде проблема від більш легкого наркотику? Так, можливо, він і наркотик. Але він не викликає фізичної залежності, він не шкодить здоров'ю. І якщо людина хоче її вживати, і це її власний вибір, то чому ні? Хай вживає. Щодо сильних аргументів, і чи змінилася якось ваша власна позиція? Моя власна позиція не змінилася. Сильні аргументи – це якраз таки от наша правоохоронна система і судова реформа. Я тут повністю погоджуюсь, тут потрібно щось робити, так само, як і потрібно впливати на думку людей, проводити якісь такі просвітницькі дії на рахунок канабісу, про те, що це не важкий наркотик, люди не виносять речі з дому, щоб придбати собі медканабіс. І, в принципі, медканабіс не можна вважати наркотиком, адже це ліки. Так, це наркотичні ліки, але вони не викликають залежності, як ми вже говорили, вони не викликають шкідливої дії серйозної на організм. Так, вона є, але від тих самих цигарок вона набагато більша. Дякую. Пане Олеже, маєте свої 3 хвилини, аби сказати ще те, чого не встигли, і пояснити, як змінилася ваша позиція, що важливого ви почули. Дякую. На рахунок вибору. Вибір є до того, як людина спробувала наркотики. Після того, як людина спробувала наркотики, вибору фактично нема. Я неоднократно пробував спригнути з наркотиків, звертався в медичні заклади, платив за це кошти, і так безліч людей. І воно не допомагає. І говорити про те, що людини вибір, і він так хоче вмирати, ні, це неправда. Але оця метадонова програма, про яку ви говорите, і кажете, чому ви не проти, хто не проти? Я дуже проти. Я дуже проти метадонової програми. І в мене є безліч таких однодумців. Чому я проти? Тому що смертність з метадоновою програмою набагато виросла. Це просто наше. Ми можемо говорити про дослідження, про статистику. Ми можемо говорити про все, що не хочеш. А це моє життя. Я кожен день спілкуюсь з наркоманами, кожен день спілкуюсь з мамами, які дзвонять чи від алкоголю, чи від наркотиків. Сьогодні я спілкувався з мамою, яка плакала. Як ви кажете, від алкоголю дочка вмирає.
Я кожен день в цьому варюся, і мені не важливо, що говорить статистика, мені важливо те, що я бачу. Тому що говорити на словах можна дуже багато, можна подавати любі цифри, але факт залишається фактом. Просто підійти на метадонову програму, подивитися на стан цих людей, спитати, скільки вмерло за останній місяць, і у вас буде досить цікава статистика, точно не така, як на бумагах розписана ними. На рахунок легалізації ще щось, ми говоримо багато речей, що там залежність, незалежність, це все круто. І ще раз ви вернулись до того питання, що воно не виникає, звичка, воно залежності нема, воно легке, там, ми це все говоримо, це дуже круто. Я вам ще раз наголошую, це трамплін. Опять же, можете піти просто для себе, візьміть собі живу статистику, підійдіть до людей на програмі і спитай, а з чого ти починав? І ви здивуєтесь, кожен з них починав з трави. От і вся статистика, жива статистика, поки що. Дякую. Про зміну вашої позиції, якими ще, що на вас вплинули, які аргументи опонента були сильні? Та в мене позиція взагалі не помінялась. Я такий, як і говорив, я за те, щоб були ліки, я хочу відділити одне від другого. Ліки – це ліки, і вони не мають бути в вільному доступі, але це має звучати. Це наркотик. Наркотик, який дається для полегшення там онкохворим, там хвороби Паркінсона, чи що там називали. Це наркотик. Не відділяти, це є наркотик. Не треба говорити легенький, слабенький, ніжненький. Це наркотик. Тому, в принципі, позиція помінятися не помінялася. Хворим людям я згоден потрібні ліки, а решті людей потрібно розуміти, що це наркотик і треба це відділити. Все. Дякую. Ми завершуємо наші дебати. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про легалізацію медичного канабісу. Учасниками наших дебатів був Денис Гузар, представник громадської організації «Українські студенти за свободу», та Олег Коган, адміністратор реабілітаційних центрів. Ви також можете взяти участь у дебатах, якщо, звісно, вам є що сказати на одну з важливих для нашого краю тем. Телефонуйте, пишіть, ми запросимо вас на програму. Дякую, що сьогодні долучилися до дебатів. Дивіться нас традиційно, щотижня на Суспільному. Зустрінемось.